Цукор, гречка та олія подешевшали у Дніпрі впродовж минулого тижня. Упала в ціні курятина. У середньому кілограм коштує 116 гривень, а от свинина навпаки подорожчала. Нині за кілограм м'яса в супермаркетах просять близько 120 гривень. Також додали в ціні макарони, картопля, яйця та хліб. Незмінною лишилась вартість молока. Такими є результати моніторингу цін на продукти від Ідформ агентства «Мост Дніпр».